ці фрагменти гарно підходять, сідають, реконструюються один до одного, фактично формуючи повне тіло посудини. Археолог Микола Ільків збирає докупи уламки керамічних глечиків, знайдених у лісі на Глибоччині. Їх 4 жовтня виявили місцеві жителі. На місці також знайшли рештки житла, в якому, можливо, жили ранні слов'яни. Відкрити поселення допомогли наші воїни. Ми робимо для них протизастудні чаї. І тоді було тепло, я пішов, пам'ятаю, в ліс на є гарні галявини, там є великі кущі калини. Назбирав листя для цього, вертаюся і побачив біля при дорозі змило дощами глину, і на глибині десь півметра виявилися камінчики дивної форми. Вони мали напівзаокруглені краї і були майже всі прямокутної форми. Тобто явно оброблені, незрозуміло, яке їх призначення, яка функція, і біля них я знайшов кусочок кераміки. Це десь між різними точками було метрів 250, але це, скоріше всього, поселення мало значно ширші, більші розміри. Назбирав цих камінчиків, звернувся, показав наш Глибоцький музей і порадили звернутися до Миколи Івановича Боднарюка. Виявилось дійсно, що на місці, де десь приблизно 2 роки тому назад велись якісь земляні роботи, було видко уламки кераміки. Ну і дійсно мене зацікавило, ми поклали шурф. І цей шурф дійсно показав, що ми потрапили на житла 8-9 століття, житла рейковецької культури. І в цьому шурфі ми знайшли 5 глечиків того часу, дуже цікаві, орнаментовані. Є там фрагменти кераміки і гончарної, і ліпної. Ну, і ми дуже обережно ті рештки кераміки ми знайшли, ми звідти їх взяли і обережно, дуже обережно склали по коробочках, і я відвіз зі своїм колегам в Чернівцях. На глиняних горщиках різної форми та розміру є орнаменти у вигляді хвилястих та горизонтальних ліній. За словами історика Миколи Ільківа, деякі з них були зліплені вручну, інші сформовані на гончарному колі. Керамічний посуд знайшли на території поселення рейковецької культури або східних слов'ян. Загалом старожитностей цієї доби – це 8-10 століття. Доволі багато виявлено на території нашого регіону, ну, але ці в своєму роді унікальні, тому що вперше їх вдалося саме на тому місці зафіксувати. Це якраз старожитності літописних або східних слов'ян, як їх називають. Вони переважно мешкали в глибоких напівземлянкових житлах, і тому на поверхні такі речі випадково рідко трапляються. Коли фахівці завершать досліджувати матеріал та по можливості реконструюють рештки, планують передати їх у фонди музеїв. Анастасія Лупашку, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.